Дата, яку не забудеш. Сьогодні, 18 травня, в Україні відзначають День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. 77 років тому радянська влада депортувала з Криму більше 400 тисяч людей. Товарними вагонами їх тижнями везли у різні кутки світу. Зруйновані долі та загиблі, точну кількість яких не порахуєш. Як у Києві згадали жертв геноциду, дивіться далі. 18 травня 1944 року до кожної домівки кримського татарина прийшли озброєні люди. Під прицілом пістолетів змусили назавжди покинути оселі, а тих, хто чинив опір, розстріляли на місці. Очевидці згадують, що тоді радянська влада нарекла кримських татар зрадниками батьківщини. Родину Гаяни також депортували. Її бабуся, яка жила в Євпаторії, дізналась про напад одна з перших. У неї було 4 маленьких сестрички та братика. Вона змогла зібрати щось на цю дорогу. Взяла документи, взяла якісь гроші, взяла їжу. Вона змогла їх зберегти від смерті. Бабусю Гаяни кілька тижнів везли у товарних вагонах. Вона згадувала, що людей не годували і не поїли. Тоді у потягах загинуло майже 8 тисяч людей. За підрахунками науковців, депортація забрала життя у близько половини кримських татар. Гаяна згадує, її родичі вивезли до Узбекистану. У 80-х роках родина нарешті отримала дозвіл повернутись. Проте на півострові у їх домівках вже жили чужі люди. Моя мати 2 роки, починаючи з 1991 року, жила без світла, без води, без газу, без нічого. Таким чином ми повертались до Криму. Під час депортації у кримських татар забрали понад 80 тисяч будинків. У воєнний час радянська Росія знищила всі запаси продовольства та худоби. Закрили бібліотеки, школи, а вхід до мечетей забили дошками. Сьогодні з нагоди вшанування роковин депортації у Міністерстві закордонних справ України відкрили виставку відомого українського митця Юрія Химича. На картинах кримські пейзажі 1950-х років, вулиці Бахчисараю, Судака, Херсонесу. Картини про архітектуру, бит кримсько-татарського народу творилось в ті самі роки, коли радянська власть старалась знищити в Криму все, що напоминало корінному народу. Окупація 2014 року. І все спочатку. Ми зараз не можемо в'їхати додому, ми залишили там все. Ми вимушені виїжджати з Криму тільки тому, що не визнали окупації. Боротьба за український Крим триває й нині. Повернення півострова залишається пріоритетним завданням української дипломатії. Крим – це земля кримських татар, кримчаків і країни. Що Крим є частиною української держави. І лише у складі української держави народи, які споконвік населяли Крим, зможуть повноцінно розвиватися. 18 травня залишається раною для кожної кримсько-татарської родини. Цього дня вони збираються разом та моляться за родичів, чия доля назавжди змінилася 77 років тому. Тетяна Остролуцька, Антон Кривобок. Новини «Правда тут».